Класика у сучасній обробці. Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка закриває концертний сезон унікальною симфонічною поемою-кантатою на поезію Тараса Шевченка «Гамалія» композитора Мирослава Скорика. Над твором працювало кілька колективів з різних міст України, і вже цієї п'ятниці готові презентувати плід творчої праці на розсуд чернівчан. Про унікальну прем'єру продовжить Анастасія Кокоячук. Щороку до закриття концертного сезону у Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка митці готують щось особливе. Цьогоріч вирішили здивувати чернівчан та гостей міста прем'єрою симфонічної поеми-кантати на поезію Тараса Шевченка «Гамалія». Диригувати буде заслужений діяч мистецтв України, київський диригент Андрій Савчук. Хотілося сучасного автора на українські тексти, на слова Шевченка показати для чернівців, бо в Чернівців це прем'єра, не було ще тут такого. Да? От, тому домовились, з загальними зусиллями взялись і робимо. От Йосип Йосипович надав оркестр. І дуже приємно, що це прем'єра. Над цим проєктом працювали одразу кілька колективів з різних міст України. Хор з Тернополя, диригент з Києва, а симфонічний оркестр з Чернівців. Перший відділ – це українська хорова музика у виконанні саме академічного камерного хору «Бревіс» Тернопільської обласної філармонії під орудою заслуженого артиста України Святослава Дунця. Тобто наші глядачі, наші слухачі матимуть змогу послухати хор з сусідньої області, а також потім оцей наш спільний проєкт «Об'єднані хори» потужно. Ми думаємо, що це має бути дуже потужно. Тож, каже мисткиня, поєднання кількох творчих колективів із різних міст України можна назвати загальнонаціональним музичним проєктом. Та все ж солістами залишаються чернівецькі артисти. Заслужений артист України – тенор Володимир Фисюк та сопрано Богдана Зайцева-Чебан. Партія лягла мені ідеально на голос, я відчуваю себе комфортно, без трудностей. Нормально, мені якраз по голосу і по темпераменту, і українське, і таке патріотичне, музика, все надихає на те, щоб це було так красиво. Перед прем'єрою артисти проведуть ще мінімум дві репетиції, а ось чи вдасться здивувати чернівчан класикою у сучасній обробці, можна переконатися вже цієї п'ятниці, 31 травня о 18:30 у залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка на закритті концертного сезону. Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».